Доброго дня. Мене звати Катерина. Я мама трьох діточок. З початку війни, на другий день війни, наше село і наш будинок був окупований. Нам з дітьми ми мусили виїхати. Ми встигли доїхати тільки до міста Ізюм. І тут звідси ми більше не змогли виїхати. Ми пережили дуже багато чого, бачили дуже багато чого, горя, біди. Дітей дуже страшна травма. Вони втратили свою бабусю, мою маму. Під час артобстрілу її було поранено. Вона загинула. Наразі ми тут і проживаємо в місті Ізюм. Наймаємо квартиру. Зараз дуже тяжко в цей час з дітьми, без роботи, без свого житла, без допомоги прожити. Ще віднедавна у дитини, старшої дочки моєї, почалися головні болі, дуже сильні. Нам дали направлення на місто Харків робити томограму голови, але коштів на цю процедуру в нас зовсім немає. Не вистачає навіть на харчування дітям. Я дуже прошу допомогти моїй родині.